Від міської лікарні 50 метрів по розбитій плитці та небезпечним знахідкам. Потім ще кілька метрів вузенькою стежиною і одразу видно провалля, що перетворилося у табір. Здається, що тут є усе – імпровізована кухня, спальня, а замість ліжка – дерев'яні дошки, які встелені лахміттям. Втім, легенди щодо виникнення такого поселення у жителі сусідніх будинків різняться. По-моєму, тут строїли, щоб трупи зжигати, як він, крематорій чи так? Можливо. Ну, я так пам'ятаю, тому що це ж давно і давно вже стоїть. І так на цьому все заглохло. Оно як-то вроді на отшибі, ніхто не знає, хоча це центр міста. А доки мешканці гадають, на звук собачого гавкоту з дороги прямує жінка. У її руках деревина для багаття, на якому вона, зрештою, приготує їсти. Одразу пояснюю, живе тут кілька місяців разом зі своєю родиною. Я муж, мама, його і моя мама. І все. Ціла сім'я. І все. І все. Більше нікого немає. Більше нікого. Каже, збудоване поселення із того, що знайшли на звалищі та на закинутій території серед бетонних конструкцій на добудови, жінка вимушена жити. Просто моєго мужа, коли давним-давно мент один обдурив, забрав квартиру у мами, а муж сидів, коли вийшов, вже залишились без квартири. Люди скаржаться, безхатченко тут вже давно відчули себе господарями. Життя під зірками серед куп відходів безпритульних зовсім не бентежить. Чого ж не сказати про перехожих? Нищають. Навіть візуально. З такою ситуацією миритися не можна, впевнені активісти партії «Порядок». Проблему поділяють на дві складові. Перша – треба зменшувати кількість безхатченків. Якщо дати певний період їм мешкати на вулиці, вони там і залишаться. Вони організовують свій бит, побут. Цим людям потрібно виживати. Виживати у тих складних умовах, які склалися безпосередньо у їх житті. А коли держава не звертає увагу на таких людей, це злочин проти таких осіб. І це проблемне питання, це наболіле питання для нас, містян. А друге питання наголошують активісти партії «Порядок», недобудови та стихійні звалища у Запоріжжі. Вони є майже у кожному районі міста і завжди стають притулком для безхатченків, наркоманів та інших асоціальних осіб. Втім, є певні кроки для вирішення проблеми. Потрібні певні регіональні програми, які будуть забезпечувати саме ситуацію, коли недобудова, коли покинута будівля, вона не становить більше об'єкт архітектурної там, якоїсь системи. І її потрібно не залишати, її потрібно зносити. Та це місце, де вона знаходилася, огороджувати, забезпечувати охорону певний час, для того, щоб ці місця не перетворювались у звалища та місця мешкання безпритульних осіб. До ініціатив партії «Порядок» вже долучилися сотні запоріжців. Адже зробити життя у місті комфортнішим – це головна мета «Порядку». Мирослава Бондаренко, Станіслав Росік, ТВ5.